Мир вам, брати та сестри. Ті, що мають мир Божий, знають, що є таке мир. Вітаю вас всіх, любові нашого Господа і Христа, мир вам. Допустись тепер потаходиться на виповнити цю правду. Написано, хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Відійди сатана, бо ж написано. Господи, Богові своєму поклоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Йдіть за мною, я зроблю вас славцями людей. Жені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони будуть тішені. Жені лагідні, бо землю спадкують вони. Жені голодні та спрагні правди, бо вони будуть нагодовані. Жені милостиві, бо помиловані вони будуть. Жені чисті серцем, вони будуть бачити Бога, бо жені миротворці, бо вони синам Божим стануть. Жені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Жені ви, як ганьбити гнати вас будуть, і бої блуду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророки, що були перед вами. Висіль землі, висіль з вітрі, чи насолити її, не вдасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоплена людьми. Весь від розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, і розставляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон, чи пророк прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жон значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Того порушить одну з найменших заповідей, то людей так навчить. І буде найменше в Царстві Небесні, а хто викине та навчить, то стане велике в Царстві Небесні. Кажу би я вам, коли правність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Чули, що було страждання наказане. Не вбивай, хто б'є, піддай на суді. Я вам кажу, що кожен гнівиться на братство, піддає вже суді. Скажи братство врага, піде верховну суді. Скаже дурний, і додає гаєнь огнині. Тому, коли просиш ти до жертівника, зараз... Ну, згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши до удара свого жертівником, і піди перемирись перше з братом своїм, і повертайся про нього свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йти. Щоб тебе супротивник суді не віддав, це ж прислужнику тебе не передав. Чого тебе не різниця не піднули? Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не висить до останнього шиля. Чого сказано, чи не перелюбу? Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, то вже вчинив з нею перелюбу серце своїм. Коли право око тебе спокушає тебе, то вибір кинь себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж доєднався тіло твоє було кинене. Як правиця тебе спокушає тебе, відійди кинь себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж доєднався тіло твоє було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не гадай сіли стара розводову. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, крім крові не розпусти, то й доводить її до перелюбу, і хто з відпущеним повернеться до жінки перелюбу. Чули, що було страждання наказане. Не принеси перелюбу, виконуй клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не крастися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий. Ні землею, ні жовтоніки, все. Ні Єрусалимом, місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваш слухай буде так, так, і ні, а що більше на це тебе відвертало. Чого сказано? Око за око і зуб за зуба. Я вам кажу не проти вді злому. Буде тебе вдарить хто вправу чи купує? Ставимо і другу. А хто хоче тебе позивати забрати сорочку, то віддай плащаємо. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним на дві, то просто то дай, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидь вас, моліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синам Отця вашого, що в небі? Що наказує сходить сонцю своєму на злими і на добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, тільки нагороди ви маєте. Вони саме митики роблять. Коли ви вітаєте тільки братів своїх, то чого ж особливо роблять? Чи погане нищення так?
Тож будьте досконалий, досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свою милостиню про людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що у небі. Тож, коли чиєш ту милостиню, не сироми перед себе, як то роблять у тілці міри, в синах та вулицях, що ви бачили люди. Ти коли чиєш милостиню, визна тебе ліву рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як тілці міри, що люблять вставати і молитися по синогах та на перехресті, що бачили люди. Батька жував не мать, вже народ свою. Ти коли молишся, увійди свою комірщину, зачини свої двері, помолися оце своєму, що в таї, а Отець твій, що бачить таємний, дасть тобі явно. Як молитись, не показується зайвих, ті погани, бо думають, ні, вони будуть виступлені з свого молитства. Тож не виявляється їм, а знає Отець ваш небесний, чого потребуєте, що раніше це ваше кохання. Тож моліться отак, Отче наш, ваш на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя неблік на небі. Хліб наш щоденний, най нам сьогодні, прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава на віки. Амінь. Я крию просто пророк. Просто ти вам вже просто Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш небесний не просто вам ваш. А як постите, не будьте сумні, як хотіли це міри. Не розуміють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають вже народ свою. Скарби собі на землі, де нищить міль та ржа, де злодії підкопаються та вкрадають. Де ж собі скарби на небі, де мені ржах не нищить. Злодії до них не підкопаються та не крадуть, де скарбі на мене серце твоє. Око – то світильня тіла. Хоча око твоє буде здорове, то і це тіло твоє буде світле. Коли твоє око лихе було, то це тіло твоє буде темне. Тож, коли світло, що твоє темрява, то кажете велика темрява. Ніхто твоє нам служити не може. Воно ж ненавидить, а друг буде любити. А ви триматися одного одного знехтує, не можете Богові служити і мамонії. Через там кажу, журіться про життя, свикаючи, щоб не було їсти, щоб напити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Тож найбільше від її життя і вдоді тіло, глянь на птахи небесні, що сіть, не жнуть, не вкрадь, околуні, а про те ваш небесний в тесі годує. Чи ж ви набагато вартніше з них? Тож із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого, бо на ліктя одного. І про одяг чого клопочитесь? Гляньте, де полюді лек зростають вони, не працюють, не прийдуть. Говорю вам, що сам Соломон у цій славі своїй не вдягся так, як одна із них. Коли Бог полів ту траву, що сьогодні осіє, а взавтра у печку дається, Бог отак задягає, тільки ж краще вдягнені два сповідні. Тож я вам кажу, не журіться про час, ви кажучи, що воно їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Ось цього то погане шукають, але знаєте, це ваш небесне, що всього того ви потребуєте. Чекай не перш царство Божої правди його, все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе турбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити буде, таким же судять і вас. Якою мірою буде міря, такою відмірять і вам. І чого по ці брата свого ти заскоку бачиш, коли ти ж у власному оці не чуєш? Так ти скажеш до брата свого, а я би йому заскоку з оку. Коли в колоду, в власному оці. Це міре. Вийми ваш колоду з власного ока, потім побачиш, як виняти заскоку з окобра твого. Не кидайтесь від того псам, не розсувайте перед своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, хто розсудержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи то серед вас є люди, що подасть вам синові камені, коли ти його просити, а він? Риб проситиме, то подасть могатину. Тож як ви, бувши з рік, потрапити добрий рис дітям давати, скільки ж більше Отець ваш небесний, не з добротим, то проситиме в нього. Тож чого тільки бажаєте, щоб чинило люди, те саме чинить їм і ви, бо в цьому закони пророки. Ви хочеш сни в рідьми? В просторі ворота широко дорога, що веде до пихи, і неї багато ходять. Осніть у ворота, вська дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Зріться вже пророків, що приходять до вас у день увечі, а всередині хижі вовки, по їхнім плодах обзнаєте їх. Бо хіба що виноград на тернині збирають, а у фіг з бояків, так от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родить плоди лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що дерево плоди не родить, зрубиться та його не питається, тож бо по їхнім плодах обзнаєте їх. Не кожен, хто каже на мене Господи, Господи, увійде в Царство Небесне,
А той, хто виконує волю Отця Мого в небі. Багато хто прийде до мене того дня і скаже: Господи, Господи, хіба ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба ім'ям Твоїм чудо велике творили. І їм оголошують: я ніколи не знав вас, ідіть в мене всі, хто чине беззаконня. Отож, бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, у будівлю до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І лина злива, родилися річки, і буря знялася, і на дім закинулася, він не впав на камені, був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, великий виконує. Їм чоловіка не бачиш, ну, що свій дім збудував на піску. І лина злива, родилися річки, і буря знялася, і на дім закинулася, він впав, і велика була руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговицьках, водить мене до води тихої, скріпляє душу мою, веде мене не на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забоюсь злабити зі мною. Твій жезл, золотий посох, вони заспокоюють мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою. Чаша моя – то надмір пиття. Так милість, благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому подвік. Бог є любов, о, велике щастя, Бог є любов, любить він нас. Хай кожний радісно співать та славить, його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріху служили, Бог є любов, він вам радість дав. Хай кожний радісно співать та славить, його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос мрав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співає та славить, його хай славить, Бог є любов. Мали б Бог любить пташок, він їх подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він, пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить дідочки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він, дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенько тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він, квіточки маленькі. Де лілії в полях, де річенько тече. Любить Бог, він любить і мене. Славте Бога, славте ви душею, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я йому. Його син спас нас від смерті, на Христі пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я йому. Знаєш, Боже, твоє бажання, молитву чуєш ти мою. Ти знаєш серця мого бажання, а ти Всевишній Бог, батько мій, все знаєш. Немає тебе, не прохаєте. Як прохаєте, то поході ваш. Бог грішників не слухає. Сміх обернеться в плач, радість печаль. Смиріться перед Богом, і він вас прийме. Попросив того, я кажу, дав їм твого батька, дім твого пана, твого пана на лоні. Що тобі того не вистачає? Я б тобі додав.
згадується Натана, розповідь, як що сталося з Давидом. Ісус, я Ісус послав слово ангела, сидите вам це у церквах, я корінь Давидів, зоря я знайду свій. В ім'я Ісуса Христа всі змій, скорпіони, сіловорожа, демони, біси, ідіть безодню в стадо свиней. Сліпі бачите, глухі чуєте, німі говоріть, прокушення вщається, хвороби раки дигають, інші хвороби. Любі інші, на кожному континенті, серед віруючих, в кожній країні, в кожному народі, племені, язики, ці землі. Внутрішньо зовнішньої частині тіла появляється, мертві воскрешайте, і Богом возвіщається добра новина. Вже не того, хто не спокуситься про нього. Ідіть перекажіть Івану, що ви чуєте, бачите, сліпі призривають, криві ходять, стають чистим прокажені, коли чують, мертві стають, і Богом звіщається добра новина. Вже не того, хто... Не той, хто не спокуситься про нього. На що ходили пустині дивитися? Чи через чи вітер гадаю? На що ж ходили пустині дивитися? Чи може на людину кишат одягнуто? Так, ті, що Мика одівають в царських палатах. Чого ж ходили пустині дивитися? Чи може на пророка? Так, кажу вам, найбільше пророка, що той, що про нього написано. Спривеличі твоє посланець, ніж переклад ангела. Який приготує дорогу твою перед тобою. Кажу би вам, що роджено жінок було більше від Івана Хрестителя, але не менше царство небесне є більше за нього. Від днів же Івана Хрестителя до цього часу царство небесне добається силу, ті шурвається, в силі хапають його. У мене дві сорочки, воно потребуєш, так саме з їжею хочу. Митарям, не стягайте більше, ніж потрібно. Боякам в російській не клевещіть, звільняйте свої ботньою. Ходили до нього люди, значить він, хто вас навчив втікати від майбутнього гніву? Служіть перше гідне покаяння. Не думайте говорити собі, що ми маємо батька Авраама собі. Бо Бог може з цього каміння зробити дітей Авраама. Покажу вам, при корінні кожного дерева сокира приложена. Кожне дерево добре плодне родить, зрубується, вогонь кидається. Ні, вже Івана Хрестителя царство небесне добається силою, ті, що рвають зусилля, хапають його. Коли хочете знати, Ілля, що має прийти, маємо послухати, яка слухає. Нехай буде ось. Що з вами на добре? Ніхто не добрий Бога самого. Палай честь, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя! Честь і слава, алілуя вовік, алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Чого звершено добре, ніхто не добре, крім Бога самого, хоч хочете до життя виконати заповіді. Іван не кризинило, святкує непрерубство, шануй свого батька і матір, люби ближнього свого, самого себе. Лучше хочеш бути досконалим, іди продай добра свої, і Бога вертай. Мати бачити дар на неї, то приходьте, дивіться за мною. Правді кажу вам, що трудно багато війти в царство небесне. Ще кажу вам, що людям легше пройти через вушко голки, ніж багато Боже царство війти. Можливо, це людям, та можливо, все Богу. Правді кажу вам, що коли приновлені світу, це людське сяде прислали слави свої, тоді за сяде вийшли мною, пішли на 12 престолів, посадити 12 колін Ізраїлевих. З Господом, браття, сестри, матері і друзі, не давайте злом за зло, лайкою за лайку, лайкою за лайк. Гамувати неоство народ рівності добрим ділам. Рівність Господа Саофа це зробить. Не смерть ворогам Соломон просив недовгий дні життя, не багатство. Просив мудрості судити цей народ, як високне могилю моря. Буде дано йому ця мудрість, і буде дано йому багатство і слава, що Бог сказав. Що сказав, люби свого ближнього нас ворога, я кажу, любіть ворогів, благословляйте тих, хто вас проповідає, творіть ворогів, хто навіть вас боліться, тих, хто вас переслідує. Що буде синам отця, бо що ні, що наказує сходити сонце своєму на землі, добрим, дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, хто має саме медики роблять, коли вітаєте тих братів своїх, то що ж особливо робить? Чи пане, чи є так? Будьте сконалі, як сконалі тесі ваш небесний. З Господом, сьогодні твій Бог царює, моліться за місто, в якому ви живете, тобі цьому місто буде вам добре, дай собі добро. Thank you.
що льо, мирне зрання мешканців Єрусалиму. Не народ буде говорити сини Божого, радійте погане з його народу. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. Шалом.